Хорошо там, де нас немає, є така відома приказка. Тому, коли ви кажете, як складується в Вашингтоні, безумовно, цікаво, як складується в Вашингтоні, але мене більше цікаво, як складується в Україні. Бо коли ми будемо сильними, коли ми тоді нас поважатиме весь світ. Якщо ми будемо ходити побиратися, якщо ми будемо просити, то нас ніхто не поважатиме. Слабих ніде в світі не поважає. Щодо втручання в американські вибори. Якщо таке втручання було, так нехай розбирається. Давайте задаємо, хто втручався, хто намагався дискредитувати Трампа. Лещенко, Найєм і усі інші ці так звані єврооптимісти, які для України шкоди роблять не менше, ніж російська агресія. Так, що Слоїкіні що... та Лещенко Найєм в цій історії? Ні. Вони ніхто і звати їх ніяк. Вони просто зброя в руках інших потужних сил. Просто коли ви сказали о том, що нет теперь пути назад у господина Трампа, да, вот просто вопрос оружия будет решен, и говорить, что мы вас плохо слушали. А как раз таки мы вас отлично слушали, просто мы же понимаем вообще, как могут развернуться эти новые назначения, и мы понимаем, что вопрос доверия к Украине, вот он же все-таки существует сегодня. О коррупции нам рассказывают, тоже разговаривал Трамп с Порошенко, правда? И вам это известно лучше, чем нам, наверное. Я пропоную відмежовувати особи тимчасових керівників від національного інтересу. Президенти приходять і відходять. Сьогодні Порошенко, вчора Янукович, завтра Ляшко чи якийсь інший буде президент. А є інтереси України. І коли, наприклад, той же Саакашвілі заради того, що помститься Порошенку, який у нього забрав паспорт, він розказує на CNN, що Україна втручалась в вибори, то це неправильно. Не говорите, тому що він говорить, що українські еліти, да, у них була підтримка. Та які там українські еліти, коли вся країна знає, хто робив ці заяви. Партнери Саакашвілі робили ці заяви. Лещенко, Найєми, усі ті, хто разом із Саакашвілі, вони розказували, що Трамп корупціонер і начальник його штабу корупціонер. Тому я ще раз кажу, давайте відмежовувати тимчасових керівників, які приходять і відходять, і інтереси України. Ми отут всередині країни ми можемо між собою сперечатися про що завгодно. Назовні ми виключно повинні відстоювати національні інтереси України. Мій інтерес в тому, щоб Україна перемогла, на відміну від інших, які живуть за принципом, чим їм Україні гірше, тим їм краще. Так от мені буде добре тоді, коли буде добре в Україні. І ніде, назовні, я про Україну жодного поганого слова не скажу. Тому що це моя рідна країна. Сьогодні Порошенко президент, завтра не президент. Ми його поміняємо. Країну ми міняти не будемо. І паспортів у нас інших немає. І тому, коли за кордон їдуть чи єврооптимісти, чи хто завгодно, да, то вони не повинні агітувати за те, щоб Україні не надавали безвізовий режим, чи Україна тут отстойник і так далі, так далі, так далі. Тому що Україна – це найкраща країна. Олег Валерьевич, ну вот знаете как, на национальные интересы работает также отсутствие благоглупости в каждом из нас, наверное. Потому что когда мы думаем, что к нам в каких-то наших там, да, фантазиях, что к нам относятся все прекрасные, будут давать нам что-то лишь потому, что мы, да, вот в сфере символов играем какую-то серьезную роль, да и не только, ну это, наверное, ошибка. Поэтому мы должны понимать, что, наверное, и без Лещенко многое известно нашим американским партнерам, вот, наверное, без Найєма тоже. Ну, у меня... Не можу, чесно кажучи, зрозуміти, до чого це ви. Ну, я вам говорю о том, что скажет что-то Саакашвили или нет, скажет Лещенко или нет. Вы думаете, что это единственные источники информации для американского Госдепа, для Дональда Трампа? Ні, безумовно, ні. Я думаю, що американські спецслужби дуже активно працюють в Україні, не лише американські, а й російські. І це надзвичайно погано. Тому що коли іноземні спецслужби себе почувають в Україні, як у себе вдома, це принижує нашу рідну країну. Навряд чи наші спецслужби можуть так вільно працювати в інших країнах. Я говорю про інше. Ми ж не говоримо про те, що влада хороша. Зупиніть 10 людей на вулиці, спитайте, хто з них підтримує Порошенка. Думаю, 10 з 10 скажуть, що ні. Але ще раз кажу, і я в тому числі ні. І наша політична сила в опозиції до влади. Але ми не можемо бути в опозиції до України. Тому що є інтереси вищі від будь-якої політичної боротьби. Це майбутнє нашої країни, це життя наших людей, це життя наших хлопців на фронті, які повинні живими повернутися додому. А для того, щоб вони живими повернулися додому, їм треба дати зброю, обмундирування, харчування, соціальний пакет їхній сім'ї і роботу їхнім батькам. А для того, щоб все це дати, Україна повинна бути економічно розвинута, ми повинні мати міжнародну підтримку в світі, тому що одним нам вистояти проти Росії, як ви розумієте, важко. І тому наше завдання всередині країни, змінюючи країну, критикуючи владу, переобираючи владу, нас
зовні країни, захищати виключно національні інтереси. Ми не можемо агітувати проти України, тому що нам не подобається президент, чи парламент, чи Ляшко, чи ще хтось. Ні, ну, ви вважаєте, що це агітація? Безумовно. Коли він говорить, що є клани, які борються, преслідують собственні інтереси. Це агітація проти президента чи проти України? Давайте поділимо. Це пряма дискредитація України. Якщо ви говорите за Саакашвілі, я взагалі не бачу потреби обговорювати Саакашвілі. Наші політики закінчували, це випускники з червоним дипломом школи фарисеїв. Тому що коли президент Порошенко незаконно, порушивши вимоги Конституції, закону про громадянство, надав своєму другу Саакашвілі український паспорт, усі політики мовчали. Тому що в Саакашвілі був високий рейтинг. Коли сьогодні Порошенко забрав законно у Саакашвілі, з політичних мотивів, наголошую, але законно, забрав у нього паспорт, усі політики виступають проти, тому що хочуть скористатися якоюсь там політичною спадщиною. Це називається фарисейство, обман людей. Тому що президент Порошенко незаконно, і, до речі, згадайте, не тільки Саакашвілі, своєму другу Григоришину, російському олігарху Порошенко, дав громадянство, Саакашвілі дав громадянство, ще багатьом своїм друзям дав громадянство. Замість того, щоб дати українське громадянство, ми вважаємо, що взагалі треба ужесточити процедуру надання українського громадянства. Український паспорт, вони, іноземці, повинні мріяти отримати український паспорт. А в нас так президент... Так ви Саакашвілі мечтаєте, а не нас... дають. А в нас, дозвольте, я закінчу свою думку. А в нас президент із барського плеча роздає українські паспорти, схотів дав, схотів забрав, дискредитуючи мене і всіх українців, і принижуючи український паспорт. А давайте узнаємо, що вважаємо... на цю критику блоку Петра Порошенка. Тому ми вважаємо, що українське громадянство треба дати добровольцям, які зі зброєю в руках захищають країну на фронті, і яким президент не дає громадянство. А всім іншим, в тому числі олігархам і політичним зайдам, наприклад, Саакашвілі, ніякого громадянства не давати.